Зараз у Києві багато переселенців, які втекли і зі сходу країни, і з містечок біля столиці, які зруйнував ворог з тієї ж Бучі та Ірпеня. Наскільки захищений зараз Київ? Що відбувається у деокупованому передмісті? Про все це ми поговоримо з Андрієм Ляховичем, уповноваженим президента України з взаємодії з добровольчими формуваннями. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Тож, скільки в нас офіційно зареєстрованих добровольчих формувань? І скільки таких, які мають підписати контракти з командирами добровольчих формувань територіальних громад? Доброго вечора. Слава Україні. Героям слава. Офіційно зареєстровані понад 400 добровольчих формувань, які на даний час виконують в офіційному законному полі, законодавчому обов'язки добровольчих формувань, які взаємодіють з Збройними силами, які взаємодіють з територіальною обороною, яка входить в склад Збройних сил, які допомагають громадянам, державі в виконанні задач по деокупації і звільненні нашої держави від окупантів. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, які проблеми є в добровольчих загонах? Ну, вже би час мав би показати їх, так? Єдина проблема, яка існує на даний час добровольців, це надання їм можливості гідно боронити нашу державу. Тобто використовувати добровольців за їх можливостями. Якщо в нас є добровольці, які готові воювати, мають бойовий досвід і готові долучатися до захисту держави в складі Збройних сил, наголошую, в складі Збройних сил або разом зі Збройними силами по вигнанню ворога. Якщо є добровольчі формування, в добровольчих формуваннях особи, які можуть займатися специфічними задачами, це є інженерні укриття, інженерні розмінування, які автомобільними перевезеннями і так далі. Тобто єдине питання – це дати можливість добровольцям, не заважаючи Збройним силам, визволяти наші міста, села і виганяти ворога, робити ті задачі, які допоможуть звільнити нашу країну від ворога. А скажіть, будь ласка, який соціальний захист передбачено для добровольців? Добровольці, які уклали контракт з командирами добровольчих формувань, користуються всіми соціальними пільгами та соціальними гарантіями, які надаються військовослужбовцями, за винятком тільки зарплатні. Зарплатню отримують військовослужбовці і територіальна оборона, яка в складі Збройних сил, вони отримують від державного бюджету. Але добровольці, наголошують, це є мотивовані люди, які мають бойовий досвід, але за якимись параметрами, це або за станом здоров'я, або ще за якимись не змогли потрапити до лав Збройних сил. Хоч зараз, на даний час, вже формуються військові частини, доформовуються, і добровольці плавно переходять в Збройні сили склад. Пане Андрію, ще, будь ласка, розкажіть, як зараз відновлюється порядок і охорона звільнених від окупантів населених пунктів, там, в Гостомелі, в Ірпені, в Бучі, під Києвом? Так, сьогодні ми були в Гостомелі, і я ще раз хочу наголосити, от мене така красна звізда, газета росіян, і де написано «Ми сильні, безстрашні, здесь, сейчас і всегда». Це написали рашисти, бо їх інакше не можна назвати. То, що ми сьогодні бачили в Гостомелі, це, ну, ні в які рамки не вміщається. Це є танки, які були розміщені в дворах населених пунктів, це в дворах житлових будинків, це є для того, що вони розуміли, що наші військові не будуть ніколи стріляти по своїх населених пунктах і по цивільному населенню. Це є населення, яке перебувало в школі, і де зверху були військовослужбовці, які виводили там чоловіків. І, як сказали сьогодні мирні мешканці, каже, якщо були більш-менш хороші росіяни, більш-менш хороших не буває. Ви знаєте, як в цьому давньому анекдоті, хороші росіяни – це мертві росіяни. Напевно, так десь приблизно воно є. Які виводили чоловіків, задавали їм запитання, і хтось десь не повернувся. Давали щось перекусити, поїсти. Люди перестрашені в цих містах. Ну, Гостомель – це є страхіття, це розграбовані магазини, це розбиті житлові будинки, це є згорівші танки, які стояли в дворах приватних осель. Це є розстріляні люди, це є коляски подавлені дітей в дворах, де стояла бронетехніка. Якщо вони такі сміливі, нехай би вийшли в чисте поле, повоювали з нашими військовими. Не можуть?
Вони хочуть в дворах, в будинках. Це ті надписи, які зараз в Гостомелі, можете подивитися, вони вже Пасху відмітили. В них була кривава Пасха для нас. Задайте їм ці питання, наскільки вони сміливі. Пане Андрію, обов'язково я повністю поділяю вашу лють. І разом з тим я хочу запитати, просто як людину, чи вважаєте ви, що, ну, наприклад, Збройні Сили України мають тепер право не брати полонених? Я думаю, що людськість з нас ще ніхто не знімав. Якщо вони здаються в полон, їх ніхто ніколи не ображає. Такого не можна сказати, щоб брати, не брати. Ми сьогодні спілкувались з папським нунцієм, була на зустріч, і він питає, каже, у нас будеш пасхальні свята, чи запрошувати перемир'я, чи мир. Ну, ми не варвари, ми не звірі, у нас немає їхніх тих наративів, які вони несуть, смерть і оцю чортівщину, чи як її назвати краще. Тобто ми готові повернути їм як тіла, так і живих людей в Росію, нехай вони похоронять і навіки забудуть і більше не наважуються нападати на нашу державу. Дякую вам, пане Андрію. Особливо дякую за оцю останню відповідь, тому що, ну, я вважаю, це дуже важливо пам'ятати, що ми люди, як би важко не було. І так само підтримую абсолютно вашу тезу про якусь сатанинську, незрозуміло, чорну, я би не сказав силу, якусь субстанцію, котрі ці, з дозволу сказати, люди приносять до нас в Україну. Дякую вам. Це був Андрій Ляхович, дякую. Уповноважений президент України з взаємодії з добровольчими формуваннями, і з яким наша розмова, на щастя, перейшла, не кажу на жаль, на щастя, перейшла в людський вимір. Дякую вам ще раз. Все добре.